Альтанка у вигляді бочки – оригінальне місце для відпочинку цього року на Петрівському ярмарку запропонував «Імпульс». За мною знаходиться, будемо так говорити, бесідка, бочка. Вона взагалі виповнена дуже оригінально, із висококачественних матеріалів. І дійсно може украсити будь-який ресторанчик, бар, будь-яку дачу. І, мабуть, буде цікаво, і багато приходять посетителі і спрашують, і інтересуються. Спеціально для школяриків в «Імпульсі» створили екологічно чистий комплект ліцей. Кажуть, врахували усе до дрібниць, щоб в дітей була рівна постава. Во-первых, с очень хорошей эргономикой, то есть вы видите там гнутые детали, которые позволяют удобно сидеть. Анатомическая антисколиозная крышка, потому что есть выборка для того, чтобы можно было удобно положить руки. Сама крышка сделана из натурального дуба. И впервые, я думаю, что для вас это будет где-то новинкой, ми покрили вместо лака эту поверхность воском, натуральним воском. Мінімеблевий салон від «Імпульсу» на Петрівському ярмарку привернув увагу постійних клієнтів та пересічних відвідувачів, які могли роздивитись і випробувати меблі цього виробника. Подобається мебель, дуже гарно зроблена, якісна і ціни такі доступні. Тим часом представники «Імпульсу» розповідають, для зручності клієнтів об'єднали виставкову залу та виробництво в одному приміщенні на вулиці Коростишевській, 8. Ми можемо сьогодні одразу на місці заказчику показати всі можливості, переговорити з конструкторськими, з производственниками. І найголовніше, ми обрали торгову націнку. Сьогодні мебель стала більш доступною. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.